Зниження ціни на газ на чверть призведе до здешевлення комунальних тарифів і багатьох товарів. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час поїздки до Москви. За його словами, завдяки діалогу з російською владою, політсилі вдалося домовитися про вигідний контракт щодо газопостачання. Його планують укласти вже наступного місяця. Ниже цена будет на 25%, а это значит, ниже будет коммунальный тариф, это значит снижение цен на товары все, где присутствует газ, а он присутствует везде во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет.